Жителі 29-48 провінції Алжиру вийшли на вулиці вже 13-ту п'ятницю поспіль. Незважаючи на Рамадан, люди вкотре вимагали повної зміни влади. В південних регіонах країни маніфестації принесли на вечір, оскільки температура в день досягала 35 градусів за Цельсієм. В столиці точної кількості учасників не вирахували, однак візуально людей було менше, ніж попередні тижні. Активісти наголошують, мають право і хочуть обирати керівництво країни, оскільки саме воно представляє інтереси самих людей. Емоційна напруга в деяких регіонах дійшла свого апогею, і уникнути сутичок з поліцією не вдалося. Правоохоронці пускали в хід сльозогінний газ. Близько 10 людей звернулись до медиків через вплив спеки.